Загалом я кажу 100, але може за 80. Да, хороше число. Скільки? Завершення циклу. Так, 100% тоді за 80 візьмула, за 100 би не взяла. Ну, 2-4. Цифри працюють. Цифри працюють. Я согласна. А от ці малі. Там он с мотузочками є. Она стирывается вообще как бы? Краска стирывается? Вот, вроде нет.